Вікторія підбирає Лучанці зимову куртку. Розказує про переваги наповнювача і всіляко рекламує, аби та не йшла з магазину з пустими руками. Ця річ коштує трохи більше 3000 гривень. Для такої куртки, кажуть в магазині, ціна нормальна. Модель, яка не має нічого лишнього. Ось такого. Не дуже довга і не дуже коротка. Так. І відповідно вона має бути зручна, тканина м'яка і тепла. Тепла за рахунок наповнювача – холофайбера. Основна перевага такого – він добре переться. Це синтетичні волокна, які дуже добре стираються в стиральній машинці. В нас стільки світі темноти, можна так сказати, що люди перейшли на світлі курточки в основному, які дуже добре стираються в стиральних машинках, саме з цим наповнювачем. І додає, не поступається теплом, дорогому пуху чи вовни. Виробники його характеризують до мінус 15. Але так як я змерзлючка, можна так сказати, то мені це до мінус 10 максимум. Попри застороги про сувору зиму, молодь, каже Вікторія, не зраджує своїм традиціям і обирає короткі куртки. Такі, що закривають поясницю моделі. Верхній одяг буде гріти настільки добре, наскільки якісним є його утеплювач, переконана продавчиня Оксана. Найтеплішим серед товару в жінки є оця парка. Вона теж на холофайбері. Коштує майже 4 тисячі гривень. Є от шкала, яка до мінус 25. Ага. Витримує, так. Да. Це така парка. Ну, така парка чубу, ага. Тому що в ній як в пару на пару. Отакий варіант, також Китай фабричний. Скільки коштує така парка? Ціна нормальна – 3900. Деякі модниці, каже продавчиня, протягом 2 років обирають на зиму екошубки. Ціни стартують від 3000. Втім, до такої, міркує пані Оксана, треба мати про запас куртку. Найтеплішою вважається на вовні. Якщо холодні ноги, мерзне все тіло, переконаний продавець взуття Володимир. У продажі в нього черевики лише зі шкіри. Мовляв, продавати людям взуття із замінника – себе не поважати. На зиму, переконує чоловік, треба обирати черевики із високою підошвою. Базарники всі чотири. Тим подошвом стоять, тому що може бути без м'яха, але головне, чим вище подошва, тим краще. Вартість зимового взуття різна. Єдине, каже Володимир, дуже відрізняються ціни на черевики українського та імпортного виробників. Українські однопрекожені в районі 2000, а імпортне тут Туреччина, Китай, тут 4000 кожен. Добре переносять зиму також старі добрі уги. Єдине, каже продавчиня Лариса, треба вміти їх обирати. Має бути, перевірятись. Отут має бути, попробуйте рукою, таке антислизове покриття. Угу. Тому що під час ожеледиці ви можете впасти, попробуйте. Тут вся шерсть натуральні. Угу. Купують люди і синтетичні уги. Вони логічно програють натуральним у якості, а відтак будуть не такими теплими. Переважно беруть ботинки, чоботи – ні. Їх і не нашивають на фабриках. На даний момент із-за нестачі електроструму не нашивають на фабриках. Все, що вже є, то так і виставили. Щодо шапок та шарфів, то найтепліші – ангорові. Вони, кажуть, продавці завжди в моді і бувають абсолютно різних фасонів. Не так давно з'явилися на Луцькому ринку і капори. Ага, і шия виходить прикрита. І пуховики, і уги, і капори, кажуть синоптики, волинянам знадобляться вже найближчими днями. У ніч на 24 листопада в області очікують погіршення погоди. Виходить циклон з Балкан, і він зазвичай з південного заходу. Ці циклони несуть нам багато опадів. Тому ми чекаємо на ніч сьогоднішню. Сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, ожеледь, місцями туман. Себто Волинь почне засипати снігом. Вночі синоптики обіцяють від 4 морозу до 1 тепла вночі і від 2 з позначкою мінус до 3 вище нуля в день. Температурний режим такий і утримається найближчими днями. Надалі вже буде опадів менше, тобто це тільки ця ніч і там ранок ще завтрашнього дня. Надалі будуть місцями невеликі опади в вигляді снігу та мокрого снігу, температура, так протягом доби мінус 3, плюс 2. Щоночі і щоранку до кінця цього тижня синоптики прогнозують, що холоднішими можуть бути ночі 27 та 28 листопада. Температура опуститься до 5 градусів, нижче нуля. І з цікавого те, що найше 24 листопада було в 2005 році. Тоді на термометрах волинян показувало градусів морозу. Анастасія Качина, Василь Мерещук, 12 канал.